Вимушена переселенка із Зачатівки, що на Донеччині, має інвалідність 3-ї групи. Тож вибратися із вщент розбитого села їй було вкрай важко. Я знала, що люди так мимо їхали, і я вже просила їх, щоб вони мене взяли. Щоб вони мене взяли до Бердянська. Я не знала, чи проїду я взагалі. Там і нас і обіскували. Мене, я ось інвалід, я спалка, мене обіскували, як я там, хто знає. Ну, Бог мілував, пронес, я приїхала в Бердянськ, в общежитті, то поселилася. Там пропуска взагалі немає, тож почали видумляти ту фільтрацію. Я чудом виїхала в Бердянськ. І приїхала, і там теж зв'язку нема. Чудом я виїхала і це знала про цей коридор, який вас вивіз, той гуманітарний. Жінка згадує, із 25 лютого сиділи у селі у підвалах. Без їжі, води, світла, газу та мобільного зв'язку. Дуже все розрушено, дуже все. І сиділи ніякі не гуманітарки, хоч вони казали, ждали ту милостиню, що вони нам перевезуть ту. На що воно нам? Ми получали пенсію, ходили в магазини, жили, їли, все в нас було. Тепер і там нема покою, і зараз стріляють. Денераці типу, напиваються і ходять, і по дворам ще стріляють. Ми боялись вийти, ми спали в одежі, хоч і вдома. Боялись вийти, ночі взагалі страшно. І днем теж. Це ужас. Жінка каже, із Зачатівки багато хто виїхав. Залишились тільки літні люди. У неї там залишилась сестра. Вона теж боїться і плаче. Ну, вона з чоловіком ще не рішається, куди, як виїхати, не знаю. Я просила, як мені не страшно, якби ви знали, важко мені з палкою, мене з ногами проблеми. Я просила все, я не змогла там більше, не змогла більше там бути. За словами вимушеної переселенки, далі планує прямувати до Львова, де у неї живуть родичі. Новини на Суспільному, Запоріжжя.